Come here. Yeah. Усім привіт, друзі! Думаю, сьогоднішнє наше відео буде досить неочікуване, але варто поговорити іноді про речі трошечки більш цікаві, ніж польська граматика. І думаю, як ви вже догадались з назви цього відео, сьогодні ми обговоримо серіал, на який чекали всі глядачі Нетфлікса і фани польської фантастики. Отож, сьогодні ми поговоримо про славнозвісний серіал «Відьмін», тобто «Відьмак», який було створено на підставі книжки Андрія Сапковського, тобто Анджея Сапковського, польського фантаста, думаю, про якого вже давно почув весь світ. Отож, на початку, може, трошечки цікавих інформацій про взагалі історію створення «Відьміна», про те, як появилася ця книжка і взагалі, як повстала ідея появлення цього незвичайного героя. Отож, про письменницьку славу Сапковського можна сказати, що звалилась вона йому неочікувано з небес на голову, так само, як в випадку Толкіна і Володаря Перснів. Друге, на що варто звернути увагу, «Відьмін», тобто «Відьмак», як стверджує сам Сапковський, появився досить неочікувано і тільки для того, щоб попросив його про це син. Отож, як це було насправді? В недалекі 80-ті роки 20-го століття в Польщі появився, так скажемо, не дуже популярний, але досить сучасний журнал «Фантастика». І перший номер цього журналу оголосив конкурс на найкращий фантастичний твір. І Сапковський, звісно, сам, напевно, ніколи б туди не написав, якби не попросив його про це його син. Як стверджує сам Сапковський, його розмова з сином була досить короткою, але, як то кажуть, з сенсом. Оскільки його син запитав, чому його батько не може написати щось на кшталт фантастики, на що Сапковський відповів, звісно, можу. Отож, написав, і, як виявилося, він не розраховував ні на що більше, крім одноразової публікації, а потім, як то кажуть, просто забрати гонорар і закрити тему «Відьмака». Але закрити цю тему, на щастя, так і не вдалося, оскільки читачам так сподобалось оповідання про «Відьмака», що редакція писала до Сапковського знову і знову і знову, щоб тільки ще раз прочитати про пригоди цього незвичайного мутанта. І саме так повставав спочатку «Відьмак» від невеличких оповідань в журналі «Фантастика», польського серіалу, а зараз серіалу Netflix. Думаю, польський серіал бачили майже усі, і про головну роль Жубровського говорити багато не треба. Де-факто Жубровський також озвучує «Відьміна» в Нетфліксі, якщо хтось ще не знав. Але давайте вже перейдемо, як то кажуть поляки, до меріту, тобто до самого смаку нашого з вами відео. Отож, що ми можемо сказати про серіал, який, думаю, на Нетфліксі подивились вже майже всі? По-перше, так, другий сезон, напевно, появиться, і появиться він вже у 2021 році, про що зовсім недавно заявив Netflix. По-друге, серіал, тобто перший сезон серіалу, має 8 серій, порівнюючи його бюджет, спецефекти і гру акторську, це виявився досить таки непоганий серіал, який перш за все був спрямований на, так скажемо, фанів «Відьмака» і до тих, які, напевно, вже протерли сторінки книжок Сапковського, можна сказати, до дірок. Отож, перше, на що варто звернути увагу, і що мені, здається, не є таким же великим плюсом, це те, що події відбуваються там не хронологічно, і ми трошечки розкидані по епохах. Тобто, якщо ви не читали книжки Сапковського, вам на початку буде важко зрозуміти, чому ми знаходимося в одному столітті, а через декілька хвилин появляємося три століття далі. Але, якщо подивитись далі, і чим довше ви дивитесь, тим більше ви розумієте цілий процес, і це, звісно, на плюс. Плюсом також буде гра акторська, звісно. Можна сказати, що це був такий невеличкий акторський шок першопланових акторів. Оскільки на першому плані у нас є троє акторів і три лінії, які розвиваються в одному часі. Тобто це лінія головного героя,
Геральда з Рівії, лінія принцеси Цірі і лінія відьми Єнефер. І хоча всі три лінії розвиваються, ніби так скажемо, незалежні одна від другої, але чим більше серій ми дивимось, тим краще помічаємо те, що так насправді вони всі повністю з собою пов'язані. Ну і звісно, деякі моменти ми можемо вже додумати собі самі. Тобто, чи зустрінуться вони, чи не зустрінуться, чи полюблять один одного, чи не полюблять. І це також можна назвати невеличким мінусом, тому що, ну, може, немає цього моменту несподіванки. Але, звісно, варто позитивно відмітити гру акторів, оскільки вони всі дуже сильно постаралися. А найбільше, мені здається, головний герой, тобто Геральт з Рівії, якого заграв Генрі Кевілл, думаю, всі ми вже його знаємо. І також можна додати, що він дуже сильно постарався, щоб отримати цю роль. Оскільки в багатьох інтерв'ю з ним він сам зазначає, що вчився дуже довго фехтувати, щоб не каскадери, а він сам виконував усі бойові сцени. Також йому довелося трошечки добавити собі ваги і трошечки допакувати м'язи. І думаю, ми всі це помітили. Але мені здається, що в ролі Геральда з Рівії він був якнайбільш правдивий. І не знаю, як ви, а я йому повірила з першої серії. Щодо жіночих ролей, мені здається, що дівчата досить добре відтворили ті головні постаті з книжки, до яких так звикли фани Відьмака, і яких, думаю, щиро всім серцем полюбили. Думаю, відносно ролей нам все більш-менш зрозуміло. Варто зазначити, що книжка, оскільки це книжка польського автора, має в собі певні моменти, які нав'язують до всього, що є слов'янське. В книжці цих моментів насправді є дуже мало. Мені здається, що в фільмі старались якнайвиразніше показати ті, власне, слов'янські мотиви, які де-не-де проявляються в книжці. І мені здається, що оцей клімат слов'янського найбільше проявлявся, по-перше, в тих потворах, яких Геральт вбивав, ну, в кожній серії. І, по-друге, в музиці, яку так старанно добирали, хоча ця музика, може, більше нагадує музику кельтів, але, тим не менше, є такий, власне, дух слов'янського в цьому всьому. І, по-третє, що дуже важливо, в польсько-американському серіалі на підставі книжки польського автора не могло забракнути польських акторів. І появилося там їх аж троє. Хоча вони зіграли другопланові, а навіть часом третєпланові ролі, але все ж таки внесли польський клімат в цей серіал. Отож, це був Матій Мусяв, Марчін Чарнік і Томаш Кшем'янецький. А крім польських акторів, в фільмі, якщо ви були уважні, появились також декілька польських міст. І в третій серії появляються дві польські локалізації, тобто замок в Нідіці і в Чорштині. А восьма фінальна серія, в якій ми бачимо масштабну битву, відбувається на замку Огродженец. Тому, як бачимо, навіть американська версія польської екранізації таки віддає, як то скажемо, заслужену честь польському автору і його місцю проживання. Відносно тієї баталії, про яку я тільки що згадала, на замку Огродженец, багато критиків прирівнюють її до масштабної битви в «Грі престолів». Звісно, не сам вигляд битви, а те, як вона була сконструована. І мені здається, що всі в один голос твердять, що ця битва була досить достойна, відносно, звісно, костюмів, гри акторів, але й сам перебіг битви. Отож, це, як на мене, ще один плюс для цього серіалу. Оскільки була класна кульмінація, класна акція, і багато чого відбувалось динамічно, ну, не все ж може бути так гладко, правда? І мені здається, ну, і в сумі не тільки мені здається, що певним мінусом, на жаль, тут були діалоги. Відносно книжки Сапковського, Геральт сам собі, як герой, не є, так скажемо, красномовний, досить мовчазний. Це такий
самотник, мутант, який вбиває потвори за гроші і з цього, звісно, живе. І тут ми розуміємо, що ми не можемо очікувати від головного героя невідомо яких монологів, але все ж таки деякі діалоги могли бути трошечки більш динамічними. Keep a man with bread in his pants waiting. He must have some review for me. Three words or less. І ще одним мінусом може бути низький бюджет серіалу, тому в певному моменті це відображалося на сценах. Як скажемо, такі деякі короткі фрагменти лісу, де навіть ліс мені часом видавався трохи клаустрофобічний. Але все ж таки, незважаючи на всі мінуси, дякуючи за всі плюси, серіал, як на мене, є досить добре зроблений, дивлячись, власне, на його бюджет і на гру акторську. Тому що мені здається, що актори в цьому випадку постарались, ну, можна сказати, найбільше. Отож, якщо ви ще досі не бачили «Відьмака», то я вам раджу його подивитись, хоча б для того, щоб розібратись, про що саме писав найбільш знаний польський автор фантастики і чому саме «Відьмак» приніс йому таку світову славу, де Сапковський знаходиться, можна сказати, на одному рівні з Толкіном. А якщо вас зацікавила історія «Відьмака», тобто Геральда з Рівії, обов'язково прочитайте книжки Сапковського. Тому якщо у вас є така можливість, звісно, читайте книжку. Можете навіть читати її польською мовою і тим самим розвивати свій словниковий запас. Отож, дайте знати в коментарях, що саме ви думаєте про новий серіал Netflix, чи читали ви, можливо, книжку, а якщо так, то поділіться своєю думкою. Думаю, нам всім буде цікаво. І пам'ятайте, щоб підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили, поставити лапки вгору і, звісно, якнайчастіше переглядайте наші відео. Тому що мені здається, що бестселер Сапковського – це не останнє, про що ми тут з вами поговоримо. А на сьогодні це все. Я прощаюсь з вами. Бувайте! Toss a coin to your witcher, oh,